Добрий день всім. Ми на морі. Ось так, в Одесі. Не в самій Одесі, ми на Фонтанці. Це не доїжджаючи Одеси. От. Дуже нам тут сподобалось. Дуже хороші гостинні люди. Гарне море, гарний пляж. Ми накупалися, нанирялися. В сина прийшла алергія. Дякувати Богу, якби ми сюди не приїхали, то я б не знаю, що було б. Знову уколи, знову, не дай Бог, крапельниці і все таке інше. Але все обійшлося. У мене теж алергія пройшла, не знаю, як приїдемо додому, як буде. Це вже будемо бачити, але тут нам всім стало краще. Так що таке. Дякувати Богові, дякувати всім, що в нас була така можливість трішки відпочити, трішки, знаєте, трішки дітей повести і десь їх розвіяти, чи як. Від цього всього, що відбувається, діти трішечки відпочили. Нервова система. І все таке. Так що ось так. Так, ну і вечірнє включення з моря, Одеса. Всім привіт. Ми останній вечір вже на морі. Накупуємося сьогодні. І рано вранці додому. Бо вже завтра треба їхати поливати в село. Там, напевно, вже повний капець. А так. Таке вечірнє море. Одеса, Фонтанка. У нас тут така проблема. Діти не строїли замків. Треба ваша така думка, який краще. Ось цей. Ось цей. Отак. Так. І пішли далі, і третій. Тут щось робота ще кипить. Що він там ще робить? Ваня, що за окопи? Походу, ці художники, як мама. Щось тут теж робота кипить. Так, моя думка, ось цей найкращий. Іван зробив ось таке. Не?
Доця теж старалася дуже. Тилибульский лиман. Приветствует вас. Буду твиттеры пить. Зроблено в Україні. Заїхали перекусити. Така у нас заправка шикарна. Дорога додому. Така у нас дорога додому. Там ще бонус не видно.